Вже 23 грудня відбудуться вибори у 9 ОТГ на Волині. Роль партій на цьому рівні не така суттєва, як на парламентських чи президентських. Проте політичні структури активно включені в процес. До прикладу, очільник територіальної організації радикалів Ляшка Володимир Кравценюк розповідає, що вибори такого типу найважчі, адже люди мусять безпосередньо знати кандидатів, спостерігати за їхніми якостями та справами. Тому представники радикальної партії, мовляв, активно спілкуються з мешканцями різних громад і відповідально підходять до вибору своїх майбутніх представників у радах. Підбираємо гарних кандидатів. У нас є одна вимога, що всі кандидати, які йдуть від нас, мають бути безпосередньо з членськими квитками, тому що не може бути так, що балотується від партії 12 людей проходить, а потім фракцію формує 4, як було в одній ОТГ, в одній відомій партії. Володимир Кравценюк додає, що їх партія всіляко буде підтримувати своїх висуванців, проте в рамках чинного законодавства. Гроші, відповідно, надаватимуть. Ми дуже обережні з тим, щоб видавати гроші, якісь такі справи, тому що ми працюємо виключно в рамках закону і плануємо вибори всі брати участь тільки от в такому форматі, який дозволяє наше законодавство. Перший заступник голови обласної організації «Батьківщини» Андрій Козюра хвалиться, що їхня партія найструктурованіша в Україні. Тому тимошенківці братимуть участь у виборах і до виборах на всіх округах. При цьому він традиційно скаржиться на тиск і переслідування з боку влади. Чиниться шалений адміністративний тиск, людям погрожують. Особливо бюджетникам, людям бюджетної галузі, особливо тим, хто має власну позицію і має шанси перемогти від «Батьківщини». Представникам рідної партії, каже Андрій Козюра, завжди підставлятимуть плече. Проте готівки кандидатам не роздаватимуть. Безумовно, що жодних матеріальних, скажімо так, подарунків для кандидатів не буде. Ми цього ніколи в житті не практикували. А те, що стосується виготовлення поліграфічної продукції, забезпечення агітації, так, роздача газет, тобто нормальна в законному руслі агітація обов'язково буде з нашої сторони вестись. У президентській солідарності теж наголошують, що кандидати від партії не матимуть якихось загальних програмових кліше, а конкретно виконуватимуть накази виборців тієї ОТГ, де балотуються. Ви розумієте, це люди, які йдуть по конкретним вулицям, по конкретним населеним пунктам, і ті люди, виборці, чекають від них конкретики, да, доріг, ремонт, якихось соціальних об'єктів. Тому, звичайно, в кожного буде своя унікальна програма, прив'язана до округу, де він балотується. Ми на це їх і орієнтуємо, тому що ми партія дії, партія, яка робить, а не розповідає. Порошенківці стверджують, що випадкових людей серед кандидатів не мають. Аби обрати найкращих із добрих, партія проводила внутрішнє голосування. Партія проводила своє опитування соціальне, тобто ми такий праймеріс робили своєрідний, і ми розуміємо, кого люди підтримують, а кого не підтримують. І ті, хто мають найбільшу підтримку, бо було таке, що в нас на один округ в тій чи іншій ОТГ претендувало декілька осіб, вибирали найкраще. Представники громадянської позиції Гриценка, зокрема в Ківерцівській ОТГ, вже напрацювали команду зі своїх діючих депутатів і намагатимуться цих людей у складі міської ради зберегти. Наш колектив вже, він, фракція була в Ківерцівській міській раді, по селах, по сільських радах. От так і колектив зберігся, так само ми будемо такого колектива волонтерського, Затопського. Плюс вчителі, таких активістів між. Ми будемо продовжувати стежити за перебігом навіть такої локальної виборчої кампанії, адже вона продемонструє підходи і технології, які політики будуть застосовувати на наступних загальнонаціональних виборах. Також ми надамо можливість висловитись на виборчу тематику представникам інших політичних сил уже в наступних інформаційних блоках. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.